Доторкнутись до минулого. Мешканці та гості міста продовжують знайомитись з унікальною приватною колекцією історичних видань. Добірку експонатів представив южнинець Ігор Писаренко в арт-кафе міста. Виставка представляє собою низку друкованих видань української діаспори ХХ століття. Серед них книги та брошури на історичну, релігійну, політичну, наукову тематики. Представлені матеріали були надруковані поза межами України на різних континентах світу в період репресій. Виставку друкованих видань української діаспори представив в арт-кафе Ігор Писаренко. Подібна виставка стала дебютом як для автора, так і для кафе. Як розповідає сам Ігор Писаренко, експозиція присвячена тисячам відомих та незнаних імен, які допомогли Україні постати на світовій мапі. Протягом року автору вдалося зібрати більше сотні видань. Видання обирались, по-перше, це різноманітність місць, де вони були надруковані. Другий момент – це, власне, їх, скажімо, так, в якому вигляді вони представлені. Тобто, щоб вони були не дуже такі за обсягом великі, тобто, щоб вони більше підходили під той формат, який ми вирішили зробити. Така різноманітність тем і щоб це було цікаво глядачу, щоб це було не вузькоформатне якісь, а широко коло і широка направленість. Виставка книг для арт-кафе – перший досвід. В експозицію увійшли видання, надруковані в Буенос-Айресі, Вінніпегі, Джерсі-Сіті, Чикаго та інших містах. Всього в арт-кафе їх 30. Найстаріше з них – 1914 року. Немалий інтерес історичні експонати викликають у відвідувачів закладу, розповів організатор виставки В'ячеслав Слюсар. На початку ми думали, що ця виставка цікава лише для нас, але коли побачили, як люди цікавляться, підходять, роздивляються, дивляться, для деяких відвідувачів взагалі ми робили виняток і брали книги, і доставались під скла, і вони читали тут на місці. Багато людей фотографували окремі книги на згадку. Побачити друковану експозицію в арт-кафе можна буде ще протягом тижня. Надалі організатори готують для южнинців новий сюрприз. До нас повернуться старі друзі, які вже виставлялись, дехто другий раз буде, дехто третій раз. Це відомі в Южному художники і в Україні відомі художники. Дуже потужний виставковий марафон у нас запланований на осінь. За тиждень в арт-кафе відкриється виставка картин в техніці живопису.